намагався битися. Секретар міськради закрив засідання, а його облили якоюсь речовиною. Якщо він на Києві хоче себе відчути такі ж посеред чоловіками, нехай звертається до нас десантом. Ми влаштовуємо поїздку і на схід, і на полігон. Там потрібні з такими фізичними даними хлопці. Через 3 години хвиля напруги спала, і люди розійшлися по домівках. Але якби не було підбурювачів серед натовпу і людей не підбурювали, то, власне кажучи, двері ратуші навіть ніхто би і не штурмував. Головне не проблему вирішити, а наробити галасу. Представники свободи, замість того, щоб бути на сесії, виявляли турботу про місто під стінами ратуші, підбурюючи людей її штурмувати. Проблема сміттєзвалища стала предметом великої гри. Міський голова Львова звернувся до президента і прем'єра про допомогу у ліквідації наслідків катастрофи. А натомість отримав ще один фронт – політичний. Якщо я в цьому бачу використання цієї ситуації навколо сміттєзвалища з жертвами, з екологічною небезпекою, для пониження політичних амбіцій, політичних шансів, політичних позицій мера Садового. Будь-хто із конкурентів, опонентів Садового може використовувати цю ситуацію на свою користь проти Садового. Нагнітати обстановку зацікавлені досі не припиняють. Остання їх витівка – закидали сміттям оселю міського голови Львова. Ірина Папірник, Роман Маленький, Ірина Ващишин. Головні новини.